Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як творча команда «Драмікому» готується до прем'єри новорічного мюзиклу «Скрудж та Різдвяне диво». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор, художній керівник театру «Драмікум», режисер-постановник новорічного мюзиклу «Скрудж та Різдвяне диво» Сергій Мазаний. Доброго дня. Актор театру «Драмікум», провідний майстер сцени, виконавець ролі Скруджа у мюзиклі «Скрудж та Різдвяне диво» Олександр Плахтій. Добре. Та режисерка з пластику мюзиклу «Скрудж та Різдвяне диво» Валерія Хижняк. Вітаю вас. Вітаю. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що це за мюзикл, яка була головна ідея, концепція створення такої новорічної казки? Ну, перш за все, головною ідеєю ми хотіли створити справжнє різдвяне свято, для того, щоб всі наші мешканці, гості Дніпра, наші глядачі постійні відчули і опинилися на деякий час в справжній атмосфері Різдва. Магічного, веселого, з піснями, з танцями, ну і, звичайно, з магією, тому що у казці вона присутня. І я думаю, що буде цікаво всім і діточкам, і дорослим глядачам відвідати це родиною нашу виставу. І отримати і естетичне задоволення, і аудіальне, і візуальне, і більш того, після вистави буде про що поспілкуватися з дітьми. Тобто чари все ж таки відбуватимуться. Безумовно. А як же без чар у різдвяні? Так. Безумовно. Дійсно, всі вірять в диво. Розкажіть, будь ласка, як проходив процес підготовки до створення цього мюзиклу? Можливо, з чимось виникали складнощі? Коли саме почали готуватись? Як команда це все злагоджено робила? Ми почали готуватися з травня місяця. І слава Богу, що у нас тобто дуже... ще навесні ви так, вже так, абсолютно, так, вже почалася розробка ідеї. Да, це було спочатку на рівні ідеї, створення партитури, тому що все, що побачите ви в мюзиклі, все, що ви почуєте, це все авторські роботи. Андрій Карачун, композитор вистави, вся музична партитура, це все його творіння. У нас прекрасні актори в театрі, які вперше відкрили для себе такий жанр, як мюзикл. Нагадую, що ми не музичний театр, ми драматичний театр, але тим не менш ми зробили перший впевнений крок у жанр мюзиклу. У нас прекрасна режисерка з пластики Валерія Хижняк, яка вам ще розкаже про свою роботу, яка втілила дуже багато задумів режисерських. І оживила всю картинку, я теж дякую. У нас Олег Татарінов, місто Київ, художник-сценограф. Світлана Югова, наша головна художниця нашого театру, вона попрацювала дуже вдало над костюмами. Нам здається, що дійсно на якийсь певний час наші глядачі опиняться у Лондоні, на площі, де будуть відбуватися дива і будуть святувати Різдво. Дійсно, справжня магія, з нетерпінням на неї чекатиму. Так, так, так. Пане Олександре, у вас головна роль Скруджа. Опишіть, будь ласка, свого героя і як ви готувались до процесу втілення в нього? Ну, герой – це ж по Дікінсу, це ж класика, мабуть, багато знають. Це такий скнара, цинічний, який на протязі вистави змінюється в кращу сторону. Ну, найважче було знайти в цьому персонажі, це ж взагалі-то негативний персонаж, так, на початку він скнар і все, але діти і глядачі спостерігають його на протязі всієї вистави. І якщо тільки оцей негатив грати, то діткам він скоро стане нецікавим. Тобто знайти оцей тонку межу так, між цим негативом, та щоб викликати все-таки симпатію у дітей, щоб вони співчували цьому персонажу, і коли він перероджується, щоб вони зрозуміли, що от такими треба бути, добрими і щирими. Чи складно було готуватись до такої ролі? Адже до цього у вас більш такі драматичні. Звісно, складно. Нас співати заставили. Ага. Не, справа в тому, що, як Сергій Володимирович сказав, справді, ми ж не музично-драматично. У нас в практиці дуже мало було вокальних якихось моментів, їх майже не було. А тут прийшлося так. Чи, можливо, додатково ходили десь на вокал, щоб підучитись?
Так, дома з дітьми і з дітьми своїми співав. Тренувались на своїх же дітях, так? На своїх же, там в мене молодший син, він був на одній з репетицій, то він одну пісню запам'ятав, і ми з ним хором разом там монетка, тут монетка ходили. Клас. Тобто перший відгук від вашої ролі вже є. Так, так. Оцінили. А чи можете процитувати, можливо, якусь таку фразочку зі своєї ролі, яка може зачепити глядача? Прийти. Зачепити отак от одразу. Ну, те, який він на початку, це гроші, гроші, ви такі хороші. Фунти та доляри я би вами марив. А, ні, ось, згадав. Ага. Я був і буду проти фізичної роботи. Грошей багато маю, на тім і заробляю. Але потім він змінюється і трошки вже по-іншому каже. Так, вже більш позитивний налаштований. Кажіть. Не скажу. Ага, це спойлер. Саме перевтілення глядач вже побачив в реальному місці, так, в театрі. Пані Валерія, як ви готувалися? Розкажіть, з чим виникали складнощі? Пластичність, підготовка театралів, що робили? Ну, по-перше, це мюзикл, і коли мені запропонували цю роботу, я дуже загорілася, бо ну, моя робота – це все ж таки пластичний рух, і я тут думаю, ну нарешті, тут ми зараз зробимо виставу, ми все будемо оживляти, всю картинку. Я намагалася це робити максимально, як могла. Складнощі, ну, мабуть, є такі єдині – це поєднати і знайти той баланс між технічною складовою, бо актори співають, і рухом, так як специфіка моїх швидких рухів, так, і захоплення ритмікою від Андрія Карачуна, який зробив класний дійсно музикальний ряд, ну, не всім підходила, але ну, у акторів немає другого вибору, в них є я, є мій рух, так, з чим працювати в нас є. Тобто. З кимось, можливо, було особливо складно, хтось менш піддавався вашим постановкам? Ну, є таке, звісно, в кожній роботі є більш пластична людина, в якихось сценках нам дійсно було складно, тому що там персонажі дуже акцентували свою увагу на співі, тому нам дуже було важко поєднати ці дві частини, де і знаєте, як відокремлити концертну діяльність і мюзикл, тобто це все одно це трішечки різні жанри. Поняття. Ось. До цього у вас були такі виклики, подібні у вашій сфері? Ні, от мюзикл у мене не було, це мій перший досвід. На який результат очікуєте? На самий ефектний, я б сказала так. Ну, мені хочеться, щоб діти вірили в дива. Я сама така, що ще маленька дівчинка в мені там росте. Я люблю все таке, люблю, коли діти посміхаються, люблю, коли в них горять очі. Я думаю, що ця сказка це їм подарує. Пане Сергію, кому призначений цей мюзикл? Яке враження ви хочете залишити взагалі у глядачів? Можливо, якийсь там є посил такий, з яким має встати глядач і собі в голові крутити? Я думаю, що вистава підійде для глядачів від 5+, і, звісно, що з родинами. Це безумовно. І бабусі, і дідусі, і батьки. Всі знайдуть там, тому що ми позакладали там такі моменти для того, щоб роздумувати, і для діточок. Тому що казка у нас так створена, що там є елементи, наприклад, більш сучасного театру, де використовується проєктор, є елементи лялькового театру, є елементи навіть циркового жанру, не буду казати який, хай приходять і подивляться. Тому там діточкам ніколи буде скучати, фокуси справжні, там, наприклад, коли в нас магія звичайна, коли дух з'являється, потім щезає, потім в іншому місці з'являється, це ну, реальна якби, як магія. Тому діточкам буде цікаво, а дорослим глядачам буде змістовно. Бо сама тема п'єси, до речі, Діккенс написав 180 років тому. В цьому році її виконується 180 років, і на сьогоднішній день тільки три театри України, так сталося, чесно кажу, ми ні з ким не домовлялися, це випадковість абсолютна. Три театри України поставили Скруджа в цьому році. Ми один з них.
Тому тема сама про цінність, нашого буття. Я вам хочу сказати, от зараз війна, і це дійсно той період, коли ми переоцінюємо багато речей. Да? Ми починаємо розуміти, що життя є найціннішим, що кожна хвилина нашого життя – це неповторно, і ми маємо це цінувати. І от, власне, цією казкою, цією виставою ми хотіли звернути увагу глядачів, щоб вони цінували кожну хвилину свого життя і не витрачали головне своє життя на деякі непотрібні речі, чвари, там, не знаю, збирати те, кому потім нікому воно не потрібно буде, як каже Скрудж, що я збираю, а потім кому воно, на що воно кому потрібно. А жили тут, зараз, і підтримували і своїх близьких, і рідних, і дарували щастя тим людям, які оточують їх. Тому я думаю, що всі тут знайдуть свої якісь відгуки, тому що, чесно кажучи, Скрудж живе в кожному з нас. Ось так. Більше чи менше мірі. Пане Олександре, погоджуєтесь? Звісно. Де я це брав тоді? З себе і витягував. Чи чули ви якісь допрем'єрні вже відгуки від глядачів, можливо, тих, хто відвідував ваші репетиції? Ходили ж на ваші репетиції, крім ваших дітей, ще хтось? У нас вже відбулося три вистави. Так. Це в рамках заходів для підтримки ВПО дітей. Це Донецька область, дітки були, Луганська область були, повна зала була діточок. У нас були діточки, які від нашої області, Дніпропетровської військової адміністрації. Тому ми вже встигли відчути фідбек, як то кажуть, да? Зворотню реакцію. І головним показником найважче утримати увагу дитини, це от чесно. Тому що дитина, вона 10 секунд подивилася, і вона вже далі вже все зрозуміла наперед. Хочу сказати, що от те, що ми спостерігали, да, на протязі цих трьох вистав, то дітки сиділи, уважно слухали, тому що там кожні там фактично 5 хвилин, є зміна якихось моментів технічних, і діти не встигають заснути, не встигають засумувати, не встигають взяти телефони. Якщо їх встигають взяти, то вони відразу знімають. Так. І було дуже приємно, коли навіть посеред вистави були оплески, яких, ну, ми, наприклад, як режисерська команда, ми не планували так, щоб прямо да, планувати, акцентувати, але тим не менш аплодували. Тому це для нас дуже велика така, момент важливий, що значить все туди, все правильно, все зрозуміло, і публіка реагує правильно. До речі, аплодували там, де навіть навіть і подумати собі не могли. Є, трішки те, що в рамках казки дозволяє, трішки такий драматичний момент у Скруджа, коли він згадує своє минуле. І там вдруг оплески, коли що ця тема дітям, перше кохання, не всім ще дітям зрозуміло, але викликала так реакцію. Але найперше, що я хочу для мене, це ж коли так стоїш за кулісами, готуєшся до виходу, налаштовуєшся щось про своє, але перший такий позитивний, те, що надихнуло, коли відкривається завіса і в залі. Дитячі. Захват. Так, бо у нас справді Big Bang стоїть, у нас прям відображення максимально такої атмосфери, у нас лунає музика відповідна, така, яка налаштовує саме на Англію, у нас містер, місіс, сер, пластики це закладено, тобто ми намагалися так назвати. Костюми, до речі, чи складно було з ними це все передати через образи свої, втілити саме грати? Це, мабуть, до акторів. В костюмах просто жарко. Особливо, коли це теж глядач має розуміти для оцінювання, просто, звісно. Просто дивно, що ще коли не репетирували, думав, там якийсь Скнара старенький, що там, що похожу з палочкою, щось там покряхчу. А тут після вистави знімав весь мокрий, весь тому, що там енергії, не дивлячись на те, що старенький, витрачається забагато. Але все це заради позитивних емоцій глядача, тому це супер. Бачите, до цього, може, глядач не знав, що не можна там, навпаки, боявся, так, поаплодувати посеред вистави, злякати цим самим, можливо, гру акторську. А тепер ми знаємо, що це неоціненно для вас, як акторів на сцені. Це для нас, так. І це важко, тому що дійсно інколи передати цей образ доволі нелегко виходить. Так.
Пане Сергію, що за сюрприз готує театр в контексті промоції вистави «Скрудж та різдвяне диво»? Ходять чутки, що щось буде несподіване і феєричне. Ой, оці чутки, слухайте. Так, звісно, у нас є такий кейс зараз цікавий в співпраці з Сільпо, з мережею магазинів Сільпо, де ми один одному, значить, робимо таку рекламу, скажімо, да, вітаємо один одного, і в рамках цього проєкту такого великого різдвяного буде 12-го, я можу це сказати, 12-го числа буде такий сюрприз в одних із магазинів. Ну, а далі, я думаю, що глядачі можуть долучитися. Ця інформація, напевно, буде на сайтах Сільпо, в їх мережі, в нашій мережі, можливо, це викладемо. Але я хотів би, щоб це було сюрпризом для і несподіванкою для тих, хто опиниться в той момент, в той час, у тому місці. Так, з нетерпінням будемо чекати. І анонсуйте, будь ласка, казку «Новоріч... Скрудж та різдвяне диво», прем'єру новорічного мюзиклу, коли, де, у котрій. З задоволенням, друзі. Ви ще можете встигнути 24 і 25 прийти до нас на виставу. Вистави будуть проходити два рази на день. Перша вистава 11.30, друга 15.30. Далі ми вас чекаємо вже у 24 році, з 2 січня по 7 січня, також перша казка 11.30, друга 15.30, але, в принципі, всю інформацію стосовно наявності квиточків, які місця, ціни, ви можете побачити на нашому сайті, сторінка Facebook, заходьте, можете в касу прийти безпосередньо. І також я хочу вам сказати, що традиційно для Драмікому вже перед казкою на всіх активних діточок чекає інтерактив. Ух ти! Пані Валерія, від вас і пане Олександре, від вас, чому варто завітати на виставу? Для вражень, для різдвяного диву, для настрою перед святами. Так, і окрім цього настрою, окрім віри в це різдвяне диво, ще замислитись над речами вічними, які на протязі всього життя потім трошки будуть відкладатися. Особливо, коли такі думки в дитинстві закладаються, то потім в дорослому житті вони стають як нормою. Тому окрім позитивних емоцій, окрім магії, окрім Різдва, тут є ще над чим і замислитись. Це я, до речі, хочу сказати, що, ну, звісно, в кожній казці є якийсь момент, якась мораль, яка діткам закладається. Але мені здається, скільки я працюю, що це перша така казка, де це не просто як в байки мораль, нельзя бути плохим, там не можна бути поганим або ще щось. А тут якась така мораль більш завуальована за магією. І я ж кажу батькам, от Сергій Володимирович дуже правильно сказав, що батькам потім з дітьми буде про що поспілкуватися. Обговорити, так. Бо дійсно за мистецтвом... Окрім просто враження, так. Дійсно, за мистецтвом іноді дуже великі посили бувають. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як творча команда Драмікому готується до прем'єри новорічного мюзику «Скрудж та різдвяне диво». В гостях нашої студії були директор, художній керівник театру Драміком, режисер-постановник новорічного мюзиклу «Скрудж та різдвяне диво» Сергій Мазаний. Дякую. Актор театру Драміком, провідний майстер сцени, виконавець ролі Скруджа у мюзиклі Олександр Плахтій, режисерка з пластики мюзиклу «Скрудж та різдвяне диво» Валерія Хижняк. Дякую, що завітали. Чекаємо на різдвяне диво. Дякую. І ми вас чекаємо. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!